сьогодні підписали угоду про співпрацю із гміною Команча з Польщі, де проживають етнічні лемки. Ми сьогодні ще побачимо і такий гурт або зеспіл по-польськи із Команчі, який покаже, як вони зберегли до цього часу нашу спільну культуру. Багато у кого буде запитання, для чого це робиться. А це робиться для того, щоб ми були в'єдно, в одній сім'ї, щоб лемки показували, які традиції ми зберегли, які збереглися в Польщі, в Словаччині та в інших країнах світу. Я щиро вітаю пана Вуйта з гміни Команчо з тим, що ми від сьогодні стали вже друзі офіційно з підписаною угодою. Надіюся про те, що наші діти, наші колективи будуть приймати участь у їхніх фестивалях, а їхні у наших. Ще раз всіх із святом. І як у нас на Лемківщині, думаю, на Україні всюди прийнято гостей ще дарувати якісь дарунки, то тут набор перечинських продуктів. Від паленки, сирів і всього іншого, що ми вже знаємо робити. Mogę u Państwa gościć. Tym bardziej jest to dla mnie tyle ważne, że w Pereczynie jeszcze nie byłem. Доброго дня, сердечно радію, що можу бути гостем на цьому чудовому фестивалі. Я ще в Перечині ніколи не був. Це вперше. Dzisiejszy dzień dla mnie jest ważny z dwóch względów. Pierwsze jest, dzisiaj podpisaliśmy wspólną umowę. Umowę, gdzie będziemy się wspierać, wymieniać tradycjami i kulturą. Особливо тішу się z tego, że ja тут є присутні з двох оглядів. Перший це очевидно, те, що ми підписали сьогодні угоду про співпрацю, котра заложить початок доброї нашої майбутньої реляції. A drugi to jest to, że pierwszy raz mam zaszczyt gościć na Ukrainie. A drugi, to mają za wielką cześć, w pierwszym życiu ja przebywam w Ukrainie. Wraz z zespołem życzymy Wam przede wszystkim dużo siły i wytrwałości. Разом з ансамблем, котрий до нас приїхав, з Команчі, бажаємо всім багато сили, здоров'я, витривалості. Wszystkiego dobrego. Dziękuję. Всього найкращого. Дякую. Я думаю, що наші люди більше зрозуміли, що пан Вуйт говорив. Oh,
Oh!
дівчат і жіночок, котрі носять прекрасне ім'я Анна, Ганна, Ганічка. І для нашої Ганічки з Івано-Франківська, з ладної Лимкині.
Добра, ми з радістю презентуємо вам, шановні глядачі, традиції і звичаї лемків Перечинщини. Цьогоріч вашій увазі обрядове зачаєве дійство «Лучка Сякосила», що побутує у селі Вільшинки, яке вам презентують фольклорний колектив клубу села Вільшинки та зразковий ансамбль танцю «Турянська долина», керівник Едуард Воронич, яких ми...